Та якщо вже нема, то хай буде. Не понял. Да можно? Добре, добре. Добре. Давай. Давай, давай, вели. Іди, Коля. Перед ним! Перед ним!
Коль! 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 Там, блядь. Выше, выше. Ко! Подбивайся. Ко! Если тебя нехай мучать, на эти руки, блядь. И то, что это ничего не поменяется. Він не свистнет того, что ты крикнешь, понимаешь? Він або свистнет, або не свистнет. Все. Мы треки работаем, чтобы ты не сидел. Коля, дай сыграть. Ва. Губы. Кушно, ты тут, кушно. Сядь, останній, на підборі. Виводняй! Кушло, ширина. Кушло, ширин разом. Ширше, ширше, ширше. Труби. Макс, дограйся. Сам, сам! Дійсно, Люк, рішай! Блять! Не чіпай, не чіпай! Не чіпай! Не чіпай! Вий! Сідай! Ліва, ліва! Папа, ширш! Сідай! Ярко, дивися руце, Ярко! Хорошо, Муля, хорошо! Коля, сорока, не наш, Коля! Сідай, сідай! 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 Дай, Дима! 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 Давай, сука, блядь! Дима! Сука! Давай, Ромко!
Давай, уходи, блядь, на нахуй! Пусть поедет, пусть! Ебаный в рот, блядь. Гости, а, червоні. Все по нашу. Старайся пройти голова. Брати. Не кидай. А що ти бігаєш? Повинен тебе бачення? Сасю. Дина! Сзади, плутик! Здорово, здорово, кушай! Гуще, станьте всередині, не дайте зараз. Стані! Здорово.
біжіть вперед. Док. Я тобі говорив, що він не сяд, він не побіжить назад. Він не побіжить назад. Стояв з ним. Куди він не втік, в нього просто. Саме як ти побіг. Коля, зайди, Матвяк. Давай. Можу. Давай.
Шире. Ліва, Рома. Все, Діма. Діма, не кидай, не встань. Давай, давай! А давай, ти! Давай, розігнай, розігнай! Зараз вам там просто наше! На лінію! Один ззаді лишиться. Рома, Максим, на наш. Макс, десь, кожен рух. Що тут Макс, десь? Нам вийти, куди купити? Так, далі стану. Добре, він уїбав, добре. Він не відкритий стан, тям поставши. Закрий рот і грай, блядь, ти їбатина. А ні, блядь. А що ти за подруга? Ти право ногу не говориш, блядь, що ти не хуйово робиш, блядь. Діма, Рома, на нашому. Ти на вусі знову. Здорово! Троє! Троє! Троє, не спіши! Сідай! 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 Назад! А чого не розіграти? Сідай! Іди, іди, іди! Стоп, є! Добре! Трацями, двоє не бігає! Сідай на бусі! Ні назад! Брати, ні! Диви за ним! Макс! Ага! Воля, Макля, куди побіг? Сука, п'ять! Воля! Куди біжиш? Воля! Наближи, наближи, поки, наближи! Воля! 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 Пробуй! Бать! Ну! Я дав перевагу. Яку перевагу? Дев'ятого нашого понизивібав, він чого ставив? Я дав відкладений, що ти хочеш? То скажи, що ти дав відкладений, чи ти хочеш? Кому я покажу? Поголоси? Часто, Міша. Не так запросити. Коля, дійди звідси. Давай.
Дай нам уже пасти, то що? Накидайте. 5 метрів, блядь, хоч відійдіть! Давай, фу! Давай, ти стінка! Яра! Давай! Уже м'яч покину! Тато, це забираємо. А, сзади! Бать, Яра! Де йде? Макс, давай мене! Макс! Вище! Дор, блядь! Середина вуші, як ви ставите? Права! Але пішов!
Ой, рухайся, що блядь! Не можна, Ром! Рухайся! Рухайся! Рома, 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 що ти робиш? Я, Оль! Все правильно жорсткі, Митяй. Давай, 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 давай,
спокійно, спокійно, спокійно. Дай поїхав. Давай, Кушта, виходи, Кушта, туди, тепло, туди виходи. Давай, виходи. Іди, не йди, не йди. Рухайся, рухайся, рухайся! Все, все, все!
Я по швеці, я по швеці! 25 секунд. 25? Народ, 25 секунд. 20 секунд. Ближче, не дай, не дай! Не фули! Не фули! Оля! Оля, ззади, бля! Ваня, сам! Ударом надо! Понял! Что ты робишь, Яков? Ты что, заебался, блядь? Стоп, стоп, стоп! Стоп, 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 стоп! Стоп! Пизда, нахуй! Так бежит по центру, стоит за ним, блядь, не излучаешь его, блядь.